Слава наці, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео звернення до металообробників. Коротенько, пошук хто виконає внутрішнє шліфування циліндрів, компресорів бронетехніки зараз, на прикладі відносно невеликої кількості, і з тим, щоб розвивати стратегічне співробітництво за цим напрямком. Внутрішнє шліфування циліндрів ось такого типу і вигляду. Один глухий, так? Циліндри двоступенчасті. Менший діаметр, більший діаметр. Між ними конусочок. І наскрізний. Так само двоступенчастий. Більший діаметр, потім конусок перехідний і менший діаметр. Це було коротко. І надаємо для того ось такі приблуди. Так? Оскільки це глухий у нас, так? Тобто, я так розумію, оцією частиною він затискається там в кулачках станка. Отут ви заходите шліфувальним безпосередньо інструментом. І, в принципі, аналогічне, дещо простіше, для наскрізного циліндра. Так? Оця планшайба, чи як там воно називається. Тут затиснули, крутите, тут шліфуєте. В кожному циліндрі по два діаметри. Зараз більш розлого про це все. Це було коротенько, бо я знаю, що металообробники люди конкретні, серйозні, зайняті. Зараз дещо більш розлого. Я Сашко Добрий, доброволець Слава ЗСУ. З першого дня повномасштабного вторгнення росіян, гвалтівників і вбивців в Україну захищаю в лавах ЗСУ по сьогоднішній день. Це у нас в районі 17 грудня, лютого, пардон, 24-го року. Ці компресори, вони широко представлені на бронетехніці українській, які родом з СССР. Вони прямо і безпосередньо впливають на стан машин. Це БМП, це широке коло танків. Мабуть, всі танки, що є спадком Совєтського Союзу, на сьогоднішній день українські всі значною мірою залежить від стану і роботи цих компресорів і певний тип самохідних артилерійських установок. Я безпосередньо займаюся ремонтом бронетехніки в лавах ЗСУ і розвиваю всеукраїнський проєкт із відновлення пневматики цих машин, бо ця галузь вона в Україні викорінена за часи незалежності. На сьогоднішній день широкий парк бронетехніки цього конче потребує. І я щасливий, що за допомогою добрих людей з усього світу, насамперед, звісно, з України, за допомогою українофілів вдається відновлювати пневматику бронетехніки, серцем якої є компресори цього типу. За півтора роки ми інтенсивно займаємося цим. Фактично опанували значну частину ремонту компресорів. І, зокрема, капітальний ремонт і відновлення компресорів цього типу, він передбачає розшліфовування гільз циліндрів під ремонтний розмір із встановленням ремонтних кілець. Для чого нам виготовили? До речі, взявся дядько Максим, якому уклінна подяка за допомогу взагалі Збройним силам, так, воїнам України і мені та моїм командам, зокрема. Він також робить речі аналогічного призначення, але оскільки він людина дуже зайнята і робить, я не здивуюся, якщо більш щось високоточне, ніж ось це, так, то поки він чекає, поки він закінчує виробництво аналогічного плану речей, нам виготовили ось ці штуки, що це там, планшайби, так, чи що, для цієї роботи. Але ми на сьогоднішній день не маємо, хто візьметься конкретно з ними, от в такому вигляді, розточити їх під розміри. Орієнтовні розміри, дивіться, два циліндри у нас, 4, кожен двоступенчастий, ступінчастий. Відповідно, у нас розміри йдуть від найменшого 35 мм до найбільшого 46 мм. Щоб ви розуміли, ми розшліфовуємо, там ще будуть нюанси по хонінгуванню, бо після шліфування під ремонтний розмір там буде хонінгування. Але хонінгування вже є, хто робити. Нам треба тільки розшліфувати. І розшліфовуємо в одну десятку плюс 27 тисячних. Так? Тобто, якщо у нас номінальний розмір 35 мм був циліндра, ми маємо його вивести у 35,1 мм
плюс 27 тисячних. Ну, там буде трохи менше, бо ми залишатимемо під хонінгування. Але я даю загальний напрямок, загальну картину. Відповідно, для 46 мм це найбільший діаметр, так само. 46,1 плюс 27 тисячних. Конусність та овальність у нас буде в межах 1 сотки. Биття внутрішньої поверхні циліндра на відстані 2-3 мм від краю, згідно заводської інструкції з капітального ремонту цих компресорів, 3 сотки. Так? Тобто, якщо я правильно розумію, ми коли, бо я не фахівець з металообробки, то коли ми цю приблуду затиснемо в станку, то тут за 2-3 мм у нас від краю матиме бути биття менше або дорівняно до 3 соток. Аналогічно тут. Ми затискаємо ось цей циліндр і, я так розумію, 2-3 мм звідси від краю биття до 3 соток. На мою дуже любительську думку, на сучасному обладнанні цілком має бути в змозі без проблем перевершити цю точність, тобто виконати ці роботи з більшою точністю і відповідно більшою якістю. Подивимось, я не знаю, я не фахівець. Тому чекатиму на ваші пропозиції, думки, зауваження. Бажано, як завжди, так, конкретну адресу, конкретні цифри. І це все у нас розвивається. Ця галузь, те, чим займалися в Україні цільні заводи, займається команда ентузіастів на сьогоднішній день, очолювана мною. Відповідно, бюджети у нас – це або власний кошт, так, який там настараний з різних проєктів, так, і, звісно, власна зарплатня моя військовослужбовця, там, премії, все, що я десь там накручу по якихось там сторонніх моїх креативних проєктах, і волонтерська допомога. Офіри, спонсорування, зокрема до банки, яку ви можете знайти в описі під відео. Таким чином, чекаю на виконавця. Ця галузь в Україні викорінена штучно, зокрема, на моє і не тільки моє переконання, за прямих і непрямих інвестицій росіян, вбивць, гвалтівників, окупантів, які за десятиріччя незалежності зробили багато для того, щоб в Україні ці роботи не велися. Ми це вже робимо, і ми прагнемо робити це якнайкраще. Ми робитимемо це найкраще. Відповідно, коли ви зможете, по-перше, орієнтуємося, принаймні, на початку співробітництва на певні пільгові умови, будь ласочка, так, в рамках усвідомлення того, для чого ці роботи ведуться. Також, окрім бронетехніки, ці компресори потребують, це дайвінг, також військові, до речі, так, плавці під водичкою, також ними заправляються. Хто ще у нас? Зброя пневматична, так, галузь потребує цих компресорів. І, звісно, газозаправні станції, ну, зокрема, там, ну, насамперед, любительські оці всі добрі люди, які вдома від газової пічки заправляють собі автівки, зокрема в там деокупованих частинах України і інших, де немає заправних станцій, для них це, ну, також важливо, але, звісно, не так важливо і не через це ми бралися. За це я, зокрема, 2 роки тому, півтора роки тому, а тому що від цього прямо і безпосередньо залежить життя екіпажів, стан бронетехніки, успіх бойових операцій, наша державність, наша воля. Запрошую до співробітництва. Співробітництво обіцяє бути плідним, цікавим, насиченим. На початку однозначно низькобюджетним, але, повторюся, це вельми і вельми перспективний напрямок, який, на моє переконання, упродовж найближчих років цілком в змозі виходити на якісь адекватні плюси. І фінансові для людей у тому задіяних, і для держави в рамках розвитку тих напрямків і галузей, які я озвучив із використання цих компресорів. Дякую, чекатиму на ваші відгуки, пропозиції і талановиті руки. Слава нації! Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.